Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Журналіст Дмитро Гордон часто розповідає про свій патріотизм і свою любов до України. Однак Гордон неодноразово відзначався скандальними заявами, які важко назвати патріотичними. Так що у 2019 році напередодні виборів Гордон на всю країну заявляв, що не потрібно зачіпати історичні і мовні питання. Адже такі моменти розділяють країну. Питання про мову в переломні для країни періоди можуть піднімати чи дурні, чи ті, хто ловить рибу в каламутній воді, чи агенти ФСБ. У нас є країна, вона різна. У Харкові одні пріоритети, у Львові інші, у Вінниці треті, а у Сумах, може, четверті. Незважаючи на це, не можна. Якщо ми хочемо зібрати країну докупи, потрібно на якийсь час відкинути історичні суперечки, зазначив він. Найшкідливішою суперечкою для країни Гордон вважає дискусію на тему «Був Степан Бандера героєм чи ні?». «Я людина, яка не любить Бандеру, і про це заявляю публічно. Я єдиний депутат Київради у 2019 році Гордон був депутатом в Київраді, який голосував проти перейменування Московського проспекту на Петрівці на проспект Бандери. Я вважаю ідеологію Бандери предтечею багатьох національних проблем Україні. Але я говорю, давайте на історичні теми говорити потім, коли у нас буде сильна Україна. Я готовий змиритися з пам'ятниками Бандері у Львові та Тернополі. Не хочете у Харкові та Луганську – не треба, каже ведучий. Не змогла оминути увагою слова Гордона і екс-нардепка, і філолог Ірина Фаріон. Політикиня жорстко пройшлася по журналісту. Цю сволоту мало зневажати, цьому падлові треба створювати нестерпні умови для існування. Це прокляття для країни. Ця гадина мерзенна залишками свого витеклого мозку панічно боїться основних умов, визволення та сили українців, тому повна бандеризація країни – це наша мета. Хай воно здохне, це падло у диких муках, зазначила Фаріон. Окрім цього, екс-депутатка пізніше додала у коментарі журналістам, що за свої слова Гордон має на колінах просити вибачення у Бандери. Сьогодні я публічно звертаюся до цього незакінченого людського витвору на прізвище Гордон. Значить так, чоловіче, приїхати в село Угринів, впасти там на коліна на землю Степана Бандери, на яку він вперше ступив своїми святими ногами і попросити пробачення у Степана Бандери за те, що ти назвав його нацистським прихвостнем, після того, як Київська міська рада проголосувала перейменувати Московський проспект на проспект Степана Бандери. Цей сатана на прізвище Гордон був єдиним депутатом, який виступив проти цього перейменування. Це перше. На колінах просити пробачення у Степана Бандери. Також там в Угринові просити пробачення в Ірини Фаріон за те, що ти її облив брудом, назвавши агентом ФСБ, заявила Фаріон. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.